Чернігівщина та ще чотири області України перебувають за крок до червоної зони карантину. Про це під час брифінгу, що відбувся 26 жовтня, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. На найближчому засіданні державної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій буде прийнято рішення про переведення в червоний рівень епідемічної небезпеки ще п'яти областей: Житомирської, Луганської, Львівської. Хмельницької та Чернігівської також червоний рівень залишається на території Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Одеської, Сумської та Херсонської областей. Загалом це вже буде 13 областей в червоному рівні епідемічної небезпеки. Загалом, станом на 26 жовтня, в червоній зоні карантину перебувало 8 областей. У список зранку додалися Рівненщина та Миколаївщина. В цих регіонах забороняється робота закладів громадського харчування, окрім адресної доставки та замовлень на виніс. Робота ТРЦ та інших розважальних закладів, кінотеатрів, театрів тощо під забороною робота закладів освіти за виключенням дитячих садків і початкових класів шкіл. А також робота непродовольчих ринків і магазинів, спортзалів, басейнів і фітнес-центрів.